か？Існує, якщо ми говоримо про поховання Олександра Поля, то існує дві точки зору, які базуються на писемних джерелах, що його могила знаходилася всередині церкви, за іншими даними, поруч із церквою. Обидві ці точки зору узгоджуються, якщо ця могила була зроблена в 1890 році поруч із церквою, а під час добудови потрапила у цю вчасну добудовну конструкцію. Тоді вони узгоджуються. Ну, це одна з наших робочих гіпотез. Він вставлявся в тарілочку таку, ну, якщо б в храмі були, така тарілочка, в ній много-много подсвічників. Монети, концентрально зафіксуємо, нарисуємо, фотографуємо. Чем мы это делаем лучше, тем больше будет фактов для дальнейшего изучения. Понимаете?